Завтра ще на дистанційці, а як далі, залежить від погоди. У мерії ще вирішують, як навчатимуться черкаські школярі з понеділка. Про це повідомив очільник освітньої сфери міста. За словами Ігоря Волошина, остаточне рішення ухвалять у неділю і поінформують батьків через класних керівників. Нагадаю, сьогодні через негоду черкаські школярі навчалися з дому. Синоптики ж прогнозують, що наступний тиждень буде вкрай морозним. В окремі дні до -26 вночі. Щодо понеділка і взагалі роботи на наступному тижні, ми будемо відслідковувати і радитися з синоптиками, разом з представниками Державної служби надзвичайних ситуацій. Будемо дивитися, які погодні умови, і відповідно в неділю буде реагування. Скоріше за все, якщо будуть сприятливі погодні умови, то всі повертаємося на навчання школи і заклади протехосвіти в понеділок. А якщо будуть несприятливі погодні умови, то, звісно, ми повідомимо через керівників шкіл